зовсім нова війна. Неочікувана. По-своєму складна, а по-своєму і легка. Риба, риба, припинити вогонь! От така ситуація. Дуже потерпілося. За що? «24 лютого для мене розпочалося за кілька днів до повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Вранці 17 лютого контрольовані Росією війська завдали удар по станиці Луганській. Далі обстріли лише наростали. От чуєте зараз, да? Це був вихід. Зараз десь буде прильот, це вже по наших сусідніх іспешках, десь кілометр 2-3 від нас. Часто б'є дуже по ночам. Ми не кіпішуємо, держимо, тримаємось. Тому що надіявся на хороше. Все время ж надіємося. Не сьогодні, а завтра, а післязавтра. Ну, хорошого, що-то я бачу, і не намічається. Під час одного з візитів на передову під обстріл разом із журналістами потрапляє міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Заводи! Прямо зараз по міністру внутрішніх справ почали стріляти з мінометів. А за кілька днів президент Росії визнає незалежність тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. Ситуація набирає обертів. Стає зрозуміло, що ескалація неминуча. Щонайменше так здавалося мені на той час. До останнього складно було повірити, що бойові дії вийдуть широко за межі Донецької та Луганської областей. Харків – одне з найбільших міст на сході України, яке розташоване за кілька десятків кілометрів від кордону з Росією. 24 лютого російська армія розраховувала увійти в місто і окупувати його. Я побачив, як посеред проїжджої частини розгортаються підрозділи ЗСУ та Національної гвардії, а перші ворожі колони були розбиті з боку Північної Салтівки. Пізніше Харків називатимуть «Залізобетон». Привіт мамі з папою, родителям всієї України. Щоб вистріли на всі. Все буде добре. Так точно. Зараз накривають Харків ураганами. Ось така ситуація з домом в укритті. Ну, надіємося, що ми в укритті. От розбиті російські гради. Як бачите,
Українські військові розбили російські гради прямо в Харкові. Отут вони заїжджали, пробували вести вогонь, але їм не вдалося. Ми рядом живемо. Гаражами. Возле конного ринка там теж, вот на перекрестке трамвайної остановки там теж. Вот така ж штука. Звісно, слышно було. Так. По-моєму, ще щось пролітало. Піротехніка приїхала, ребята. Дуже страшно. Що можна ще сказати? Місто за лічені години вимерло. Нескінченні потоки автомобілів рухалися в бік Дніпра і далі на захід України. Тим часом бойові дії наближалися до столиці. Васильків. Українські війська прибули на підкріплення в аеродром, який напередодні намагалися захопити російські сили. Рота на чолі із офіцером позивний Матвій зайняли оборону на рубежі та прикривали українську авіацію. Третя доба повномасштабної війни. Тоді я до кінця не усвідомлював, що відбувається навколо. Час тягся як одне ціле. Довкола суцільна темрява. В ту ніч доводилося тулитися разом із цілим зводом солдатів у маленькій бетонній кімнатці, ховаючись від холоду. Над головою часто пролітала авіація, інколи працювала ППО. Серед ночі роздався гучний вибух. По команді бійці зірвалися і зайняли оборону. Хтось із солдатів на спостережних позиціях каже: «Впав літак». Як виявилося згодом, український літак за кілька хвилин до ракетного удару здійнявся в повітря, а ворожа ракета поцілила у сховище з паливом. Що, Матвій? Це ж яка це війна? Як ти його опишеш? Яка? Це зовсім нова війна. Неочікувана. По-своєму складна, а по-своєму і легка. Опановуємо нового противника, вже такого офіційного. Але все рівно все буде Україна. Перебуваю зараз на передових рубежах оборони у Василькові. Тут вчора був бій серйозний. За словами військових, сюди заходили диверсійні групи, оточували периметр. Військові вдалося відбити. Нині вони готуються до більш потужних бойових дій. Як я стежу, готові, начистили кулемети, як то кажуть. Тож будемо стежити за тим, що відбувається тут. Німеччина передасть Україні 1000 одиниць протитанкового озброєння та 500 протиповітряних ракет «Стінгер». Канцлер Олаф Шольц. Нормальна тімка, не? Чого не стріляють? Що він там побачив? Серьо, подивись в небо. Щось летить. Тут Росія здійснила черговий напад, підірвала нафтобазу. Всі цілі, але горить паливна база. Риба, припинити вогонь! За кілька перших днів широкомасштабного вторгнення російські війська глибоко зійшли на територію Київщини. Українські сили з боєм чинили опір. Ой,
противник зараз розосередився в північного Макарова в районі Губа Гавровщина під постійним вогневим впливом, в панічному настрої. Не знаю, що робити в подальшому, тому що основний із маршрутів висування ми йому повністю перекрили, який виходив на трасу Київ-Житомир. В подальшому зараз ми нарощуємо зусилля і будемо витісняти його до наших північних кордонів. Ворог буде знищений і вигнаний з нашої країни однозначно. Знаємо, що ми захищаємо свою державу, а вороги знають, що ми завжди насторожі. Колони йшли вулицями сіл та містечок, руйнуючи на своєму шляху все – будинки, школи, дитячі садочки. Горнило війни забирало людські життя. Почувши історію про те, що бородянці, що на північ від Києва російські війська рухаються колонами, разом із Максимом Левіним ми рушили у тому напрямку, аби задокументувати цей момент. Картина нас вразила. Ми заїжджали у сутінках в центр містечка, яке палало з усіх боків. Автомобіль проїжджав по ще гарячих гільзах повз російський танк, який уже догорав. Вогонь тягнувся навіть з вікон будинків. Темна центральна вулиця почервоніла через полум'я. Пролетіло три самоліти по очереді. Кидали бомби. Вон той дом, п'ятиэтажка розвалений. І оцей. Це було 20:30-20:35. Я в 37 минут посмотрел тільки на время. Не знаєте, жертв багато. Отут люди вроді були. Вони можуть бути під завалами, так? Може, але тут все. Там спасли двох людей і решта більш нікого не витягнули. Всі там мертві. Ну, я живу у цьому під'їзді, у нас, на стояку, я порахував, жило чоловік 20. Тут два під'їзди рухнуло, ну, тут чоловік 40 могло, 30-40 чоловік могли загинути. Якщо все по арифметиці, я точно не знаю, скільки в під'їзді там оставалося. Ці дні розійшлися наші маршрути із колегою-фотографом Максом Левіним, з яким ми працювали від 24 лютого. За кілька днів Макс зникне, а згодом його знайдуть убитим під Мощином. Чому в лента вся не заповнена першим снігом? Щось приходить, чувак. Але далеко. Далеко, це не тут. Це, напевно, туди ж до вчора.
Ні, якщо вони обходять, то може їх просто крити десь там. Ні, якщо вони обходять, то так, чи то зліва. Але вони зліва не будуть входити, це зібілізм. Тільки звідти може обходити. От воно, прифронтовий шашличок. В березні українські війська розпочали контрнаступальні дії в Київській області. Підрозділи ЗСУ, поліції, Національної гвардії, СБУ проводили точкові операції та звільняли території від російських окупаційних сил. Київ став сірим та порожнім. Докола атмосфера страху. На блокпостах за межами Києва стояли чоловіки із мисливською зброєю, які з осторогою сприймали кожне авто, яке наближалося до блокпоста. І не дивно, адже російська армія була поруч. В один із березневих днів 8-й окремий гірсько-штурмовий батальйон рушив звільняти населений пункт Рудницьке, де засів цілий батальйон до 300 осіб Збройних сил Росії. Зброєні автоматами, кулеметами та гранатометами, під прикриттям міномета бійці за підтримки добровольців зайшли в село і малими групами просувалися до центру. Російські війська не очікували такого нахабства, та все ж тоді це була чи не перша спроба звільняти окуповані населені пункти. Будемо займатися зачисткою одного із сіл, в якому зараз знаходяться орки з броньованою технікою. По даним розвідки, до батальйону. Гасити гадь, бля, за Маріуполь всіх, бля. Під ноль, множимо на ноль, бля. Це хуй. За родом, за дитячі будинки. Просто їх на щепочки, щоб додому навіть не було, що вести. Навіть щоб не було, що пали в. Крематоріях. Ми переможемо. Зайшли, то там в цьому біля паркану такий от металевий так. Паркан стояв чи танк, чи бить. То херня. Де ви кажете заміновано? Розтяжки. Розтяжки можуть бути на тому містечку. У мене десь пропав. На мостику? Да. Не на цьому. А на слідчому. Да. Там, там не великий місток, там отакі от дві шпали лежать. Ви бачили ці розтяжки? Я не бачив, але тут ну, слухи ходять. Все слухи, ребят. Тому ну, дивіться обережно. Зараз перевіримо. Яка ситуація, коли перебували військові? Все нормально. Головне, що наші прийшли. Зараз просуваємося по селищу. Зайшли вже майже в центр. Поки що фактично без бою. Російські війська трішки далі. Їх накриває міномет і артилерія, поки піхота просувається вглиб. Ангар! Белый, белый, я викинг, прием. Продолжаю рухатися с украинскими військовыми в бік
центру села, де вже виявили російських військових, і зав'язався бій. Чуєте, стріляють. Це вогонь якраз по нас. Ще раз повтори, два останні. Перший. Організовуємо відхід. Організовуємо відхід. Як зрозуміли? Тими самими маршрутами. Тими самими маршрутами. Ускореним темпом пересуваємося назад. Пересуваємося назад. Пересуваємося, пересуваємося. Давай автомат, бери його. Другий. Другий ще візьми. Давай автомат. Просто скакай на одній поки. Нема часу, вже відходить. Я чітко пам'ятаю, як перед штурмом колона з військами рухалася прилеглими вулицями села. І ще один момент, який я побачив, однак не знімав. На зустріч на велосипеді їхала жінка, яка на мить зупинилася, протягла руки до обличчя і заплакала, дивлячись на мослід. Всім це було зрозуміло. Війна. В той вечір в місто, де тимчасово базувався підрозділ, прилетіла ракета. Бійці вижили, хоч частина отримала поранення. Мене контузило. Така ситуація в районі Києва. Всьому, хто Активні бої за Київщину тривали впродовж місяця. Села на півночі Київщини російська авіація та артилерія стирала з лиця землі. На сході від столиці танки намагалися підповзати до міста все ближче. Однак їх спиняли українські війська. Далі ЗСУ почали звільняти села. День за днем з боєм війська рухалися у бік Чернігівщини. Ми ж з фотографом Сергієм Ножненком продовжували
фільмувати. Не можу це видержати хата, не можу. Із кроваті кидає півметра того, півметра. Я Бога прошу, Бога, що я винуватий? Ми ж усі люди, ми ж хороші люди. Да між собою таке волокиту добра зробити. Усе полетіло, все знахилось. Я вже лопив. Я ж попаля не хотів. Нема чого купити. Що це таке? Чого здіватися знав? Чого ви з мене вже до кінця здіваєтесь? І коли воно встановиться, і що воно робить уже? Ну, краще поїхати в Малинь, там, де нормальна є вода, світло, перечекати ліки. Там тепло, ви там не замерзнете, там є люди, які вас підтримують. Так що давайте ми вас туди зараз вивеземо. Ми вам придбаємо ліки, які вам потрібні, скільки потрібно. І залишимо там. І коли це все закінчиться, ви зможете повернутися сюди. Так, діди, фотографії ваші? Ми, давайте, я їх там принесив. А це... Ключі від хати. Ключі від хати. Я ж закрив хату. Хату я закрив, а це ключі від замка. Рухаємося зараз з колоною українських військових, які звільняють Чернігівщину. І те, що дуже вражає, це люди, які виходять з своїх домівок і зустрічають українських військових усмішками, привітаннями. Це неймовірні відчуття. Просили, дай Божечки нашим воїнам, захисникам здоров'я і Божого покрову. Велике вам спасибо. Чесно, дуже ждали цього моменту, дуже. Як вони попоздівалися, ідіоти. Після деокупації Київщини, Чернігівщини та Сумщини бойові дії зміщуються в Донецьку та Луганську області. Тим часом окупованими залишаються частина Харківщини, Запорізької та Херсонської областей. За лічені тижні війна активізувалася на Донбасі. Очевидним було те, що саме там концентрується велика кількість військ. Відтак, саме там і розпочнуться жорстокі бойові дії. Російська армія стирає з лиця землі Попасну, далі Сєвєродонецьк та Лисичанськ. Зараз українські військові ведуть вогонь із міномета по скупченню російських військ. Міна! Що там у нас по правому флангу?
Скажу, що на протязі 10 хвилин чуємо стрілецький бій. Пробуваємо з українськими військовими під час штурму одної з позицій Збройних сил Росії. Зав'язався бій. Прибуваємо з групою прикриття. Наразі українські підрозділи штурмують підрозділи Росії. Працювали, там не один такий підрозділ працював, працювало декілька підрозділів. Ми створювали, як можна так сказати, такий оманний маневр, создавали вигляд, щоб то, що ми переходимо до наступу. Тобто три групи спеціального призначення зайшли в населений пункт, знищили два танки, одне БМП і особового складу десь приблизно до взводу. Нанесли їм вогневе ураження і відійшли. Як оціниш? Я оцінюю, що робота виконана на відміну, тому що без втрат, це саме головне. Поступово, випалюючи все на своєму шляху, російська армія просувається, користуючись переважною кількістю артилерії та особового складу. А ось на цих кадрах ЗСУ працює на М777, панцергаубицях та на крабах, отриманих від країн-партнерів. Стратегічні у червні два населені пункти Луганської області – Сєвєродонецьк та Лисичанськ. На цьому напрямку кілька місяців поспіль точилися бої. Українська армія тримала оборону до кінця. Покинула Сєвєродонецьк, коли місто було майже зруйноване. На цих кадрах ми зафільмували, як на підсилення ЗСУ їдуть бійці іноземного легіону. Люди, які зі всього світу приїхали допомогти Україні. Рухаємося з військовими. В Сєвєродонецьк на тлі все горить, мої ноги бачите в броньованих автомобілях. В Сєвєродонецьку йдуть вуличні бої, досить таки складно, плюс підтримка артилерії. Але українські військові втримують позиції, зараз ми їдемо, їм на підсилення їде іноземний легіон. Fantastic. I think it's an opportunity. I think since coming here, it's been amazing how many people from all around the world have come together to help out a country in need. I feel like it's really, really inspirational to have a lot of these guys with previous experience to actually lend their hand, you know, and step up and volunteer. It's war for Georgians as well. I'm just a 22-year-old kid, and I feel that's the right thing to do. And we're gonna push Russians back. It's gonna take a day, month, or a year. It doesn't f***ing matter. We are on the right side of the history. Зараз перебуваємо в Сєвєродонецьку, війська спішилися і рушили вже на свої позиції подалі, а нам
прокоментували хлопці з Австралії, з Бразилії, з Грузії, тут інші країни, французи, які прийшли захищати, і здебільшого вони говорять про те, що не може бути окупації наразі, не може бути агресії. Вони прийшли захищати і допомагати українцям. Чути на фоні бої йдуть. Це Сєвєродонецьк. Виход! Давай машину. Іван, it's okay. Can you please unload my... Yeah. Підеш сім, хорошо? Да. І бери сразу, я сім. Застосовуючи стратегію так званого вогняного валу, російській армії вдалося окупувати майже всю Луганську область. Люди під обстрілами покидають свої домівки та налякані їдуть у невідомість. Нова реальність. Збройні сили України ведуть жорстокі бої, стримуючи армію Росії. Та уже восени ЗСУ контратакують і звільняють Харківщину з-під окупації. В перші дні звільненого Ізюма нам вдалося відшукати місця масових поховань в лісі, де навколо могильника були облаштовані позиції російської армії, серед дерев стояли сотні дерев'яних хрестів. Там і братська могила ЗСУ, і вбита внаслідок авіаудару сім'я і люди, які не пережили окупацію. За якийсь час російські війська повідомляють, що відходять із правобережної частини Херсонщини, в тому числі із самого міста. Після довгих місяців окупації люди зустрічають ЗСУ із сльозами. Атмосфера у моменти звільнення особлива, її не опишеш. Хлопці, хочеться плакати. Плакати від радості. Так від радості, що є тепер вільне повітря, яким можна вільно віддихати. Тільки з'явилась полосочка, одна, вона була спочатку одна полосочка. І чуєш, вже друга атмосфера, абсолютно друга атмосфера. Дихати вільно стало. Так. Не знаю, це не передати. Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! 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 Перегрупувавши сили, російські війська концентруються в Донецькій області. Так вони посилили штурмові дії на Бахмутському напрямку. Змінивши тактику із вогняного валу на закидання фронту тілами своїх солдатів, а це здебільшого мобілізовані або ж завербовані в'язні з російських тюрем, російська армія отримує частковий успіх на Солодарському напрямку. Утім, місто Бахмут їм так і не вдається захопити. Ціною великих жертв російська армія, рівняючи перед собою усе із землею, просувається на кілька кілометрів. Міна!
лізуть толпами. Останні сутки, чи вони в них закінчились, чи їх просто перекинули на якийсь другий напрямок. Трошечки спокійніше. Або думають, шукають якісь другі місця. Бо вони щупали постійно місця слабі. В основному вони посадка, посадка, яр, відкрите поле, можна очікувати, що вони не підуть. А от посадочками слабі місця, де ярки, вони щупали, в них не вийшло. Потратили вони на це кучу сил. Скільки приблизно людей вам вдалося зупинити, вбити? Скільки їх? Та кожна їхня атака була, це мінімум від 30, максимум до 70, до 80 чоловік. Посадки зайшли туди, і ми оттуда до початку посадки з боєм виходили 2,5 часа. Отходили, тягувались. Був лейтенант Борзій у нас, їх з РПГ, задбухсотили його. Жалко, хороший командир був. Ну, це війна. Тож, отягувались по максимуму, вийшли вже, поки нас забрали. У кожного патронів по нулям уже було все. На мінімалках вийшли, а тягались на розстоянні голосового контакту з противником. Важко, звісно, коли вони зі всіх сторін лізуть. Усе одного нашого затрьохсотили на своїй фоточці. Хлопець в рубашці родився, що реально кульове в шию і що так на вихід. Нічого важливого так не зачепило, слава Богу. Та й таке. Кажеш, повернувся, вже вийшов, подивився в рожок, там один патрон. Так, да, ми на бронегрупу приїхали вже після евакуації, я взагалі думав, що в мене ще пів рожка десь достав, а там рожки один патрон і один в стволу ще той був. Все, два патрони. Боже, що брат? Що брат? Чем попав до літуна? До літуна попав? То тільки сраку возив, бля, і понти ганяє. Міна! Міна! Детей очень жалко. Детям оно вообще не надо, это все. Багато тут детей лишилось? Немного, но есть. Есть дети. 8-7 где-то, 5. Я вам скажу, даже у меня была такая ситуация, но это еще летом было. Я когда услышал голос ребенка, мне как бы, ну, диковинку. Я удивился, что дети есть. До такой степени уже как бы привыкли к этой ситуации, тем не менее стало диковато, что
я услышал голос ребенка. Раньше это была норма, дети играют, бегают. Вот сейчас просто один голос ребенка, это уже, и вот увидишь ребенка, так, такой, диковинку. За цей рік я втрачав друзів, бачив десятки загиблих. В об'єктив моєї камери потрапляли вибухи, сльози, радість. Та найгірше, що я побачив, страх в очах маленької Софійки. Собою забираєш, так? Дуже натерпілися, так? Ніку врешті евакуювали з деокупованої Луганщини. Вам допомогти щось? Допомогти щось? Ні, у нас віщі там, ми заберемо. А, це ваші, ви тут ховалися? Ні, це ми тут живемо, ми просто там ховалися. Що, поїхали? Пішли? Да, да. Пішли за речами. Поїхали, взяли? Давай, та там, за пару башан стоять. Давай, дай. У погрібі сидів, вдома сиділи, так у нас води отак, сіно на цей настелили, щоб аби просидіть. Страшне, цілу ніч не спали. Якісь больні стоять на тій стороні, чи її по хаті б'ють, то по шиферу залетить, то в стінку бабахне, все, все посипається. Взагалі хворі на голову. Ще людьми називають, які люди, ізвери якісь. Розбомбили нашу вулицю тільки так. Ну і що, що ми кричали «Слава Україні»? Так ми ж українці, Україну ждали, а не цих вироків. Приїхали, пограбили. У двір заходили, як так і надо. Бутята ходять, як типа я їм вирощувала. Це ви про кого? Про росіян. Росіяни, ЛНРовці, дібіли, ходили тут усім. Я власть, я власть. Я раз так психанула, йому кажу, якщо ти власть, що ж ти сидиш біля баби, на бабам власть. Іди отам, де воюють, показуй свою власть. Так він ще переда мною пістолетом махав. Вони тільки вміють, видно, воювати тільки з бабами. Все. Значить, тягайся. З Богом. Тягайся. Іди туди же. Знайшов там на западі нас. Там син на той стороні. Так, давайте цю машину сидіть. Чорну. Чорну. Мама. Ну, це на цю мою потім. Тобто були до самоліту. Чути було, як тут. Ти щось сонцю забрала? Звісно. Вона пів війни вже прожила. Ну, вони тут. Ну,
Ксюша, ти моя маленька. Бачите, яка ще в школу ходили. Да, чому таке пережили, як ви пережили, мої вітчиточки рідні.